Доброго дня, діти! Сьогодні на нас чекає особливий урок. Ми познайомимося з унікальним видом українського народного мистецтва, який прославив нашу країну на весь світ – Петриківським розписом. Це не просто малювання квітів чи візерунків. Це ціла мова кольорів, ліній та форм, за допомогою якої майстри висловлювали свою любов до природи, рідного краю та життя. Петриківський розпис вирізняється яскравими фарбами, плавними мазками та особливою легкістю малюнка. Кожен елемент – пелюстка, ягідка, гілочка – має свій настрій і символіку. Сьогодні ви спробуєте себе у ролі справжніх майстрів народного мистецтва. Ми навчимося створювати основні елементи розпису, дізнаємося про техніку кошачка та зернятко і створимо власну декоративну композицію. Пам'ятайте, у Петриківському розписі головне не точність, а настрій, гармонія та краса. Дайте волю своїй фантазії, і ваш малюнок заграє яскравими барвами української душі. Тож беремо пензлики і пориньмо у світ народного мистецтва.